Працівниця бібліотеки Олена Коровецька проводить для восьмикласників вступну лекцію про ВІЛ-СНІД, виникнення вірусу, шляхи передачі та толерантність до ВІЛ-інфікованих. Додає, основні шляхи передачі – через кров, грудне вигодовування, статевим шляхом та через ін'єкції. Восьмикласниця Анастасія Баранюк каже, знає про правильне ставлення до хворих на ВІЛ-СНІД. Хороше не опрошати, не казати, що там ти хворий чи ти… Дар'я Біньковська говорить, ВІЛ-інфекція може передаватися і в побуті. Да, на манікюрі може бути. Коли це фрізою роблять манікюр, спалюють пластину. Під час заходу учні створюють інформаційний плакат з інформацією про захворювання та статистикою хвороби в світі. Про це розповідає працівниця бібліотеки Олена Коровецька, яка модерує захід. Працівники до цього дня ми проводимо щорічно такі акції, інформаційні дні. Завідуюча відділом мистецтв Наталія Мельченко каже, до дитячої бібліотеки за необхідною літературою у зв'язку з карантинними обмеженнями можна звертатися за телефоном. Якщо запит це по телефону був, то ми підшуковуємо зарані інформацію. Додає, замовляти книги в бібліотеці діти також можуть через мережу інтернет. За словами директора Хмельницького обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом Олександра Касяндрука, кількість ВІЛ-інфікованих на Хмельниччині складає 2346 осіб, із яких 113 – діти. Хворих на СНІД – 930, з них 45 – діти. Діана Колесник, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.